Фондук, кешью, фісташки та мигдаль. Горіхи все частіше стають популярним інгредієнтом у стравах українців. Як заправка до їжі або ж просто похрумтіти. Дієтологи зазначають, горіхи мають бути в раціоні кожного. Чим корисна ліщина, дізнавалася знімальна група відкритого. Дніпрянка Анастасія щотижня купує горіхи, бо це, каже, улюблений смаколик для всієї родини. Максимум користі та великий вибір. Та зазначає, найбільше полюбляє додавати їх у страви. Ситно і для дитини, і для дорослого. Ми гранолу робимо, овсянку, там я його підсушиваю, перемалую, потім з молоком або з чим-то кушаємо так, в такому виді. На ринку горіхами вже не перший рік торгує Вадим. Каже, на цей продукт великий попит. Найчастіше купують взимку та навесні, адже саме тоді в організмі людей не вистачає корисних мікроелементів. Тоді додають у меню сухофрукти та горішки. Міндальки шив фундук, це в основному. Всі беруть собі домой так, щоб на столі лежало по 200, по 300 грам. Мікс зачастую. Ну, сирий, полезний, жарений, вкусні. Ціна на смаколики від 200 до 1000 гривень за кілограм. Все залежить від виду горіхів та країни походження. Це, звісно, Китай. Ну, а так, допустимо, якщо фісташка, то Каліфорнія, міндаль Каліфорнія, хлоп'я міндальний Каліфорнія, пекан, макадамія, такі горіхи, це китайські, В'єтнам, Бразилія, Болівія. Тобто, ну, зі всієї планети по чуть-чуть. Про користь горіхів для здоров'я відомо здавна. Лікарі стверджують, якщо в раціоні відсутні горіхи, організм втрачає цінні поживні речовини. Зокрема, бразильський горіх багатий на селен, який стимулює правильну роботу органів та системи нашого тіла. У кешью – цілий вітамінно-мінеральний комплекс магній В6. Пекан знижує холестерин, фундук – поживніший за м'ясо та рибу. Фісташки покращують зір, мигдаль допомагає долати віруси, а волоський горіх рятує від серцевого нападу. Прежде всего, орехи полезны тем, что они содержат много пищевых волокон клетчатки. Эти пищевые волокна необходимы для наших бактерий. Второй компонент – это большое количество полиненасыщенных жиров. В частности, омега-3 – это альфа-липоевая кислота, которая ценна для сердечно-сосудистой системы. Крім того, наголошують дієтологи, для гарного самопочуття горіхи варто вживати в обмеженій кількості. Ну, это примерно жменька. 4-5 орешков, если говорим о грецких. А эти орешки могут быть добавлены в качестве компонента в наше блюдо, например, в салат. Они могут быть протерты в виде пасты и добавлены как заправка к салатику. Они могут быть в какой-либо кашке. Горіхи краще зберігати у скляних або металевих банках, у прохолодному та сухому місці. Очищені горіхи треба спожити протягом місяця, аби вони не гірчили. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».